Всім привіт! Це проєкт «Без цензури» для порталу «Цензурнет». Я Марина Данилюк-Ярмолева. Ставте лайк і поїхали! Весь світ обговорює словесний пінг-понг, який стався між президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом і ватажком російських терористів Владимиром Путіним. І воно, звісно, приємно, що Захід нарешті через 20 років знайшов для себе відповідь, а хто такий містер Путін? Тепер очільник Білого Дому визнав те, про що знають українці вже 7 років, грузини 12, а чеченці 25. Що Путін is killer. So you know Vladimir Putin, you think he's a killer? Але зараз хочеться дещо розвіяти такий нестримний укрооптимізм, який панує останні кілька днів в Україні. Справа в тому, що вже ширяться чутки, що начебто американські хлопчики в пластмасі будуть бомбити Москву. Літаки літять, будемо всіх бомбити. І взагалі завтра прилетить начебто Джозеф Байден у голубому гвинтокрилі і знищить Москву на корню. Насправді нічого такого не планується і не буде. І ось чому. По-перше, давайте розберемо фігуру самого Джозефа Байдена. Він ніколи не був таким американським антиросійським яструбом. Навпаки, всю свою політичну кар'єру він був прихильником перемовин і замирювання то Радянського Союзу, то уже Російської Федерації. Як ви думаєте, що це за сексуальний чоловік на кадрах совєтського телевідіння? Share your revelation of time being here and the results of the visit to the Soviet Union. Well, we found the visit to be most helpful and most productive. We came on a mission of explaining and expressing to the Supreme Soviet and to Prime Minister Kosygin what the role of the United States Senate was and how we viewed certain provisions of the SALT Treaty. Це Джозеф Байден приїхав у 79-му році замирювати Радянський Союз. Справа в тому, що в цей час у Білому домі президентом працює однопартієць Джозефа Байдена Джиммі Картер. І він планує увійти в історію як рятівник світу від ядерної війни. Саме тому з його подачі у червні 79-му році Сполучені Штати Америки і Радянський Союз підписали угоду про скорочення стратегічних озброєнь. А 31 серпня 79-го року Джозеф Байден і ще шестеро його колег приїхали до Москви, так би мовити, звірити годинники, чи справді ця угода там виконуватись почала. Правда, після вторгнення Радянського Союзу до Афганістану більшість домовленостей накрилась мідним статусом, але тим не менше. Удруге, Байден приїхав до Радянського Союзу у 88-му році, і там теж продовжувалось замирення Радянського Союзу і Москви. Сьогодні в Кремлі Андрій Андрійович Громыко прийняв відомого американського сенатора, члена комісії по іноземним справам Сенату США Джозефа Байдена, знаходящегося в Москві по приглашенню Верховного Совета СССР. Беседа була посвящена в основному предстоящей ратифікації Совєтсько-американського договору о ліквідації ракет середньої і меншої дальності. Сейчас главная задача, сказал товарищ Громыко, ратифицировать подписанный договор. Советское руководство исходит из того, что и американская сторона будет действовать в этом направлении с полным осознанием своей высокой ответственности. Советский Союз хотел бы верить в то, что переговоры, ныне проходящие между нашими странами, тоже увенчаются успехом. И он ожидает, что с американской стороны будет проявлен к ним конструктивный подход. После подписания в Вашингтоне советско-американского договора наши отношения как бы поднялись на ступень выше. Это должно способствовать проведению нынешних переговоров между СССР и США по сокращению стратегических наступательных вооружений. До речі, до випадку Путін is killer Джо Байден висловлювався купу разів стосовно Російської Федерації та і Путіна. Але чомусь ці слова не викликали такого резонансу. I've gone head to head with Putin. The Kremlin has put bounties on the heads of American soldiers. This election that Russia has been involved. Everything is going on here about Russia is wanting to make sure that I do not get elected the next president of the United States because they know I know them and they know me. Але давайте не забігати так далеко в минуле століття, а згадаємо, коли віце-президентом Сполучених Штатів при Обамі був той самий Джо Байден. І коли Сполучені Штати, по суті, в 2009 році пробачили вторгнення Кремлю до Грузії. Саме тоді тодішній держсекретар Сполучених Штатів Хіларі Клінтон намагалася влаштувати перезагрузку із грузною лошаддю Лавровим. На кнопочки вони тоді написали «перегрузка», але тим не менше. Саме ця перегрузка і нахабство Кремля потім змусили Москву влізти до України, Сирії та низки інших країн. Давайте згадаємо, як Джозеф Байден і Обама до останнього уникали прямих конфліктів із Російською Федерацією. Це я про Сирію або про наш Крим.
де, звичайно, на словах американці нас так дуже добре підтримали, але по факту так і не зуміли допомогти нам реалізувати обіцянки Будапештського меморандуму. Коли в тому числі Сполучені Штати Америки мали гарантувати нам недоторканність наших українських кордонів. Чому ж так? Невже демократи Джо Байден бояться Російської Федерації? Чи, як повторюють численні нині міжнародні аналітики з народу, демократи традиційно начебто йдуть на поступки Кремлю? Безумовно, справа зовсім не в цьому. Давайте поговоримо про те, що таке нинішня Російська Федерація для Заходу. Попередник Російської Федерації, Радянський Союз, справді був ідеологічним ворогом для західних країн. Радянська еліта не їздила відпочивати до Ніцци, не мала рахунків у швейцарських банках, а їхні внуки не жили в Майамі. Щоправда, потім через нудьгу оцих всіх самих внуків Радянський Союз і розпався, але нинішня Російська Федерація – це зовсім інша справа. В плані економічному. Всі гроші, які крадуть путінські чорти, вони одразу перекидають на Захід. Подивіться, де навчаються діти російської еліти – від Путіна до Олексія Навального. На Заході. Саме на Заході вони купують яхти, палаци, футбольні клуби, а потім розповідають про своє елітне шикарне життя в журналі «Татлер» для російського обивателя. Всі ці діти російських олігархів і Дмитрія Піскова всіляко показують, що вони не пов'язують своє майбутнє із Російською Федерацією. А просто сприймають Росію як місце, де можна награбувати, а потім втекти з награбованим на Захід. А потім ці Сполучені Штати Америки чи Європа мають прикривати очі на спроби цих злодіїв якось вмонтуватися в їхні суспільства. А ще західні країни мають заплющувати очі, коли ці банальні злодії намагаються втручатися в внутрішні процеси і, наприклад, впливати на вибори. На вибори в Сполучених Штатах чи деінде. Щоправда, для свого внутрішнього російського споживача Кисельов і Скабєєва щоразу вам розкажуть про війну Росії із Заходом. Щоправда, що вихідних всі ці люди літають відпочивати на свої вілли на берегах озера Кому. Правда, оцей момент уже дуже складний для ватних мізків, у яких діди до цього часу воювали. На якихось фронтах невідомих. Власне, коли розумієш усі ці передумови, то стає абсолютно чітко зрозумілою поведінка Путіна останні 12 років. Коли російська еліта дуже збагатилася на цінах на нафті і вирішила, що вона тепер може в одноосібному порядку переглядати умови і негласні домовленості із Заходом. Тобто чітко натякнути Заходу, щоб він заплющував очі на те, що наші мишебраття крадуть гроші у Рашці і виводять їх на Захід. Взамін Російська Федерація має виступати в ролі такого собі жандарма Євразії і взяти на утримання країни Середньої Азії. Плюс Російська Федерація має виступати союзником Сполучених Штатів у питанні протидії Китаю. А я нагадаю, що згідно останніх соціологічних опитувань у тій же Америці, саме Китай є ворогом номер один Сполучених Штатів, а потім уже Російська Федерація з великим відривом. Однак великі нафтові гроші зовсім розплющили росіян. І вони стали витрачати просто гігантські кошти на спроби дестабілізації західних країн. Ну, щоб Захід активніше йшов на діалог на російських умовах. І в якийсь момент Кремль настільки оборзів, що вирішив, що він може самовільно змінювати державні кордони. Наприклад, щодо Криму. Чи цілуватися у вуста із Пекіном. Тому Захід до останнього намагався урезонити Москву, але, здається, Путін, що уже більше нікого зовсім не слухає. Тому останньою краплею стало втручання Російської Федерації у вибори президента Сполучених Штатів і його війна Путіна особисто проти Джо Байдена. Президент Трамп заявив, що у сина Джо Байдена були комерчні стосунки з Росією, в частності, з вдовою бувшого мера Москви Лужкова. Вам об этом что-то известно? Нет. Ну, известно, что Елена Батурина занималась, может быть, и занимается, я даже не знаю об этом, бизнесом. И, наверное, у нее были многочисленные бизнес-контакты, деловые связи со своими зарубежными партнерами. Есть ли в этом числе американцы, я просто об этом ничего не знаю. И мне просто об этом ничего не известно. Ну, сына Байдена же, кстати, в связи с Украиной постоянно. Ну, да, на Украине у него действительно был, а может быть и есть бизнес, я тоже об этом не знаю. Это нас вообще не касается, это касается американцев и украинцев. Ну да, там у него как минимум известная одна компания, которую он фактически возглавлял и, судя по всему, неплохо зарабатывал, хорошо зарабатывал. Но я не вижу здесь никакого криминала, во всяком случае, нам об этом ничего не известно. Ну, работал, зарабатывал. Это компания, которая работала в области добычи нефти и газа. Однако это совсем не означает, что Захід зацікавлений у розпаді Російської Федерації. Скоріше, вони хочуть, щоб Російська Федерація знала своє місце.
А ще, щоб Москва стала реальним союзником Сполучених Штатів у боротьбі з Китаєм. Однак тут же у Білому домі і зрозуміли, що напряму з Путіним не вдасться домовитись ні на яких умовах. Тому заяви Байдена про те, що Путін із кілер, вони напряму не до Путіна, а до російських еліт. І ця еліта має чітко зрозуміти сигнал про те, що Путін є недоговороздатним, і з ним Сполучені Штати домовлятися не будуть. Найсмішніше у цій історії те, як Путін відреагував на ці слова. Ось те, як він про це говорить, свідчить про те, що цей ботоксний товариш зовсім не хоче війни зі Сполученими Штатами. І от, ви знаєте, я вспоминаю, в дитинстві ми во дворі, коли спорили друг з другом, ми говорили так: хто як обзивається, той так і називається. Порівняйте для прикладу оці слова із реальним оголошенням війни Чечні. Терористів. Ми будемо переслідувати терористів везде. В аеропорту. Значить, ви ж мене звините, в туалеті поймаємо, ми і в сортирі їх замочимо, в конце концов. Все, вопрос закрит окончательно. Тож, насправді, Російська Федерація теж дуже хоче домовитися з Байденом, але постійно підвищує свої ставки. У свою чергу, американці не хочуть розпорошувати свої ресурси, тому що боротьба з Китаєм понад усе. Тому Байден дає просто зрозуміти Кремлю. Хочете домовлятися, знайте своє місце. Ну і приборкайте чи поміняйте Путіна на когось іншого більш декоративно красивого. А от розвалювати величезну країну із ядерною зброєю ніхто не буде і не збирається. Адже дестабілізація такого величезного гіганта, як Російська Федерація, у нинішніх кордонах – це додатковий головний біль для Вашингтона. Тому простіше домовитися і не парити собі мозок, а що там відбувається всередині Російської Федерації. Але домовлятися Джо Байден, очевидно, буде уже з іншою людиною, з більш людським обличчям, аніж у Путіна. А де закінчується границя Росії? Границя Росії закінчується через Берингов пролив з США. Границя Росії нігде не закінчується. Тож Байден не є зовсім ворогом Путіна у прямому значенні цього слова. Це просто людина, яка хоче змусити грати світ за своїми правилами. І якщо Російська Федерація не погодиться, то Сполучені Штати Америки проведуть операцію по замиренню уже серйозно. І як то кажуть, нічого особистого, тільки бізнес. Це був проект без цензури для порталу Цензурнет. Я Марина Данилюк-Ярмолева. Не забувайте ставити лайк цьому відео, коментувати його і підписуйтесь на наш канал кращої української аналітики в YouTube.